Бійці 128-ї бригади на сході пройшли ледь не усі кола пекла. Станиця Луганська, Авдіївка, Опитне, шахта Бутівка, Піски, Дебальцево. Сьогодні вони під Горлівкою. І з початку війни наші вояки мужньо стоять за суверенітет України. Щодня чатують ворога і втримують свої позиції. Постійно в наблюденні. Вони наблюдають, ми наблюдаємо. Обично буває таке, що вони хочуть подлізти, але ми не даємо. Ми їх на крайній момент вже видимо, коли вони будуть до нас подлізати. Там метрів 500-600. Ну, бувають такі моменти, вони їх є лазейки, де вони можуть підлізти, там метрів 350. При цьому вони спокійні і майже холоднокровно говорять про чергові бойові загострення. Бійці звикли до численних обстрілів, які частенько і їх не оминають. Загострення? Бо є загострення. Але обійти наших вояків 128-ї бригади не так вже й легко. У них свої методи заплутати ворога. Закарпатський діалект, як ніколи, допомагає нашим військовим. У той час, як ворожі б'ють на сполох, що у лавах України з'явилися іноземні війська. Я вакор. Мітфункціональний. Йо, ну найгера вийде на то, найвийде на тапік і повісти, що чинити. Вони не казали, що це якийсь іноземний легіон. А ще тоді була форма з різними рідними флажками. То взагалі іноземний легіон. От так вони про нас його говорили. І по своєму телебаченню сіребрському. Тут при ним стояв якийсь іноземний легіон. Що говорить не по-нашому. Єдине, не хочеться згадувати прикрі моменти. А таких було удосталь. Та вони знають, за що воюють і за яке майбутнє. Борються за свободу країни. Щоб ціла сохранності страна була і щоб мінялася з кожним роком. Як природа міняється, все це міняє і ми маємо мінятися. Я сподіваюся, кожен із нас буде думати за державу. Я офіцер війни і саме нам, бойовим офіцерам, закінчувати цю війну, бо хто як не ми. І... Цими днями Закарпатська 128-ма гірсько-піхотна бригада відзначає ювілей – 95 років із дня заснування. Зі сходу вони шлють вітання своїм друзям та близьким до рідного Закарпаття. За ці роки, хоча я не такий старий, але я впевнився повністю в цьому. І все, що я маю, все, що я здобув на Україні. Тобто я не шукав легких шляхів, говорю одразу, але воно було результативне. Ну і на завершення скажу словами нашого Тараса Григоровича, як він казав, любіть Україну в останню тяжку минуту, любіть. Хотів би передати вітання всьому Закарпаттю від бригади. З нагоди 95-ї річниці дуже багато нас пов'язує з цим краєм. Недаремно бригада носить назву почесне найменування Закарпатська. У свято не звикли говорити про сумне, але ми не можемо не згадати тих, кого з нами вже немає. Тих, без кого цього свята не могло б і бути. І з часу війну загинув не один боєць 128-ї бригади. А нещодавно ми знову зазнали втрат. Від кулі снайпера загинув берегівчанин Володимир Бричак.